Фірмовий потяг «Слобожанщина» везе до мрії харків'янку Олену. Вона написала листа міському голові з проханням допомогти їй побувати у Львові. Я спочатку, чесно кажучи, ми не знали, як краще відреагувати на такий лист, тому що ця ситуація досить нестандартна. Але пізніше, порадившись також з туристичним бізнесом Львова, ми вирішили цій людині подарувати таку можливість, тому що якщо людина, ми вважаємо, що якщо людина щось мріє, то треба це підтримувати, тому що мрії збуваються, особливо під час різдвяних свят. Дівчина вперше поїхала так далеко від дому, тому взяла з собою ще й подругу Юлю. Найперше потрібно поселитися. World City Hostel вже чекають на гостей. Дівчатам до душі припали ліжка біля вікна. Тут спатимуть дві ночі. Кажуть, усе сподобалось. Во-первых, гостеприимные люди. Это очень хорошо, это радует. Тапочки, смотрите, у нас есть тапочки. А еще нам подарили сладкое. У нас есть сладкое. Вот. Это спасибо вам большое. Вот. Ну и, конечно же, кровати, да. Нам все нравится. Очень. Прям как в поезде, двойные. У хостелі ж тішаться, що допомогли здійснити мрію дівчат. Це для них теж вперше. Ми дуже активно закликаємо всіх писати такі листи і звертатися, тому що ті, хто шукають, вони завжди знайдуть відповідь. Речі на місці, час і Львів побачити. Найперше – площа Ринок. Неожиданно как-то. Нет, ну я, конечно, видела на картинках его, это была моя мечта, но она хоть и осуществилась. Я, когда была маленькая, лет 5, была здесь уже, ну, конечно, я ничего не помню, но сейчас, возвращаясь сюда, у меня было такое ощущение, что я в детство возвращаюсь. До геніальності просту ідею написати листа до керівництва міста, каже Олена, їй підкинула бабуся, коли разом по телебаченню дивилися новини про дні Львова у Харкові. Тепер насолоджуватиметься містом. Церкві, архітектуру, ваші красиві дома. Вони дійсно красиві, старинні. У нас такого немає, тому хотілося б побачити. Дівчата оглянули місто ще й з вікон чудо-поїзда. Організували для них і культурну програму, адже старий Новий рік настає. Можливо, колись і вони допоможуть здійснити чиюсь заповітну мрію. Тетяна Муравель, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.